Я підняв голову і побачив людей, що вишикувалися клином. Вони були в чорних масках. Нас відвели в мікроавтобус, розмістили між рядами крісел у позі колінами вниз і чолом у підлогу. Поки десь і кудись їхали, били кийками, ходили по наших спинах, коперсалися в кишенях, у моїй барсетці. Приїхали в якесь місце, де був асфальтований майданчик, а по його краю – ряд дерев. Я подумав, ну все, зроблять з нас потеряшку. Нас везли різним транспортом ще декілька разів. Під'їхали до будівлі ФСБ на бульварі Франка, у будівлі ФСБ завели в так званий стакан. «Тобі скільки років?» – цікавиться оперативний співробітник. 33. А мені 30. І я в свої роки для цієї країни зробив у 500 разів більше, ніж ти. Що ти зробив? Я вчив дітей, а ти садив невинних. І ще, напевно, переметнувся, подумалось мені. Нас доставили в Сімферопольський СІЗО. І з самого ранку нас розбудив стукіт у двері. 10 хвилин і на етап. Приземлення. Нам було наказано виходити, не підіймаючи голови. Повітря трохи холодніше, ніж у Криму, але не дуже, значить не Москва. Була версія Ростов. Хлопці трималися стійко. Дорогою Тофік жартував. Ми всі підтримували один одного. Я пригадав, що у 1944 році ось так саджали кримських татар у вагони для худоби і везли в невідомому напрямку. Тільки тоді везли людей літнього віку, жінок і дітей. Їм було важче. Зараз же забрали чоловіка, залишивши дітей та дружин без годувальників. Це може стати початком жахливих репресій. Сподіваюсь, ми витримаємо це, як наші пращури витримали в минулому. Вірні сини цього народу.